Постійні емоційні гойдалки, тривожні новини, зміна ритму життя. В таких умовах нам важко мислити позитивно. Багато українців відмовляються від звичних речей, комфорту та планів на відпочинок в очікуванні перемоги над ворогом. Але в таких умовах, як ніколи, необхідно мислити позитивно та прагнути кращого. Ми розпитали чернігівців, що вони зроблять одразу, щойно дізнаються новину про перемогу України. Радуватися житті почнемо по-новому. В принципі, восстанавливаться морально, фізично, як би. Можливо, там поїдемо на відпочинок. Так, поїдемо куди-небудь в Херсон, на наше Чорне море. Дуже любимо Железний порт, віддихати там. Ну, і ждемо арбузів херсонських. Відбудую будинок. Напевно, що і все. А потім вже будемо починати жити спочатку. Хотілося б повернутися до Одеси та відпочити. Мабуть, обійму свого чоловіка, який зараз на даний момент знаходиться разом з нами вже 5 місяців. Тому, мабуть, це саме перше, що буде. З друзями будемо гуляти, святкувати перемогу. А так ще не думали, чи до перемоги треба дожити. Обійму чоловіка. Ну, мабуть, спланую поїздку до онука. Не бачила довго за кордоном. Це перше, що я спланую. Коли перемогли, мабуть, буду плакати. Тому що зараз стримуюсь на адреналіні, активні, щось планую. Ну, кожен день якісь завдання виконуєш, ставиш собі, виконуєш. О, я навіть не знаю. В першу чергу я подзвонюся всім своїм рідним і сповіщу цю чудову звістку. І будемо радіти, будемо святкувати. Це найкраща буде новина, мабуть, в моєму житті взагалі, після народження сина. Мабуть, зустріну чоловіка свого дому, коли він повернеться. Не знаю, хочеться влаштувати свято для родини, хочеться безпечно виїхати на природу, хочеться привітати рідних всіх своїх і нарешті поплакати, мабуть, за всіми, хто не повернувся. Об'явимо всім, будемо радіти, відповідно. Ну, зберемо друзів, зберемо родичів, ну, обрадуємо, заплачемо. Відповідно. Ну, то така перемога, це завжди з сльозами на очах, бо Чернігів стільки втратив, розумієте? Тобто і втратив реально, і людей, і будинки, і, ну, сім'ї. Це дуже важка перемога. Ну, але легко нічого не буває. Головне – незалежність України.